рівень ось такий. Олександр Машуков показує, який рівень води був у його помешканні на другий день після підриву окупантами Каховської ГЕС. Повернутися додому вдалося лише за тиждень, коли з квартири пішла вода. Весь цей час мешкав у друзів, розповідає чоловік. Лудка і двері дерев'яні, вони набухлі. Входну двері металічну неможливо було відкрити, ну грязь, понятне діло. Эту вообще она не подается. То есть еще я сутки ждал, пока хоть как-то можно было. Вчера я только вошел с топором, подбил вот эту дверь, открыл. У двокімнатній квартирі пліснявою покрились книжки, стіни та меблі. Пропали харчі, зіпсувався й одяг, розповідає пан Олександр. Ми зараз ще в состоянии ходити, от без привлечення, вот такой слой іла. Ну вот я сейчас нанял квартиру выше, ну чтобы людей не обременять. Я из своей великой пенсии. З березня з гуманітарною допомогою до херсонців приїжджають волонтери з Мелітополя. Від початку повномасштабної війни понад 200 днів працювали в окупації. Нині в гарячих точках та деокупованих містах, розповідає волонтер Артем. Зараз після затоплення частини Херсонської області вже вдруге приїхали до міста Херсон для того, щоб привезти допомогу людям. Привозили ми продуктові набори та предмети гігієни, тобто там пральні порошки, мило. Після підриву окупантами Каховської ГЕС кількість волонтерів у Херсоні зросла, каже Артем. Гуманітарку привозять з різних міст країни. Віктор Міронов разом із командою приїхав з Кривого Рогу, аби рятувати людей та тварин, які залишились на затоплених вулицях. В течение цього неділі ми евакували в общій сложності більше 500 людей і 1800 тварин. Попали під обстріл, тут у нас точка, де ми спускаємося, одна ракета влучила 19 метрів від нас, а інша за нами прилетіла і в будівлю влучила 12 метрів. Віктор Міронов каже, евакуювати намагаються і населення з тимчасово окупованих територій. Їздили на Лєшки, нашу лодку розстріляли, поїхали за людьми туди, ГПО. Люди писали, що там потрібно, ну, люди падають з будівлі і тонуть, і ми попиталися прорватися. Але це не вийшло, бо орки сиділи на возвишеності на церкві, і тому ж нашу лодку побачили і обстріляли її. Це стадіон селища Антонівка, що на Херсонщині. Раніше тут бавились діти, нині плавають качки. Стадіон затопило внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС 6 червня. Крім нього, під водою опинилися також місцева школа та 32 будинки. В 11 з них не було видно навіть даху. Місцева жителька Тетяна Ромащенко розповідає, ще півтора тижні тому її подвір'я було затоплене, тож доводилось підпливати сюди на човні. Ось було, де сміття залишилось, це лінія затоплена. Ми там зібрали там речі, які швидко завезли знайомим, там де вище, ну, знаємо, що не буде підтоплено. Повертатися вже вода тут. Поток води був взагалі страшний, і несло таке сміття. І в 6-7 вечора ми вже до будинку взагалі не могли підійти, навіть близько, бо вже вода було все затоплене. У будинку пані Тетяни почали сипатись стіни, просіла підлога, з'явилась пліснява. Жінка каже, будинок доводиться постійно провітрювати, аби якомога швидше все висушити. А от у підвалі, розповідає Тетяна, і досі вода. Було де заховатись, ми могли хоча б там посидіти коли бомблять нас, коли нас обстрілюють. А зараз там повністю було води, бо він під будинком цей знаходиться підвал, то ми б 14-го ввечері відкачали звідти воду. Але вода ще збирається, бо там з каміння, і каміння віддає воду. Станом на 6 ранку 19 червня середній рівень води в Херсонській області становить 80 сантиметрів, повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, на правому березі підтопленими залишаються 5 населених пунктів. Під водою 843 будинки. На тимчасово окупованій території області затоплені 17 населених пунктів. Крина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.